багато. Одразу, мабуть, хотілося попросити вибачення у смілян за те, що так довго ми не запускали фонтан, але на це все було об'єктивні причини. Ми його ремонтували, відремонтували досить якісно. Хочеться подякувати підприємцю приватному, нашому меценату, який долучився до виконання цих робіт. Тут частково були задіяні і кошти міського бюджету, відновлене повністю освітлення фонтану. Вчора, хто бачив, вже наблюдали про те, що вночі фонтан світиться. Тому всім, хто долучався до цієї справи, по-перше, дякую. По-друге, технічно фонтан сьогодні працює. Деякі технічні моменти ми ще доводимо до ладу. Зокрема, там насосне обладнання трішки підремонтуємо, тому що воно з 2012 року вже десь морально застарівше. Але в загальному фонтан відремонтований капітально. Пропрацювавши добу, ми бачимо, що вода не втрачається в цьому фонтані, освітлення працює. Сьогодні, сьогоднішнього дня, фонтан буде працювати з 10 години ранку і до 12 години ночі, і в нічний, і в денний період. Освітлення фонтану буде включатися разом з зовнішнім освітленням в місті. Хотілося звернутися до смілян, зокрема до найменших смілян, що воду в фонтані не можна пити, не бажано її трогати, тому що вода прохлорована. Ми вчора залили хлоркою воду, щоб вона не цвіла, не темніла, не пліснявіла. Тому воду вживати не можна і, звичайно, не можна в ній купатися і мочити руки. Тому, батьки, будь ласка, дивіться за дітьми, щоб діти обережно поводилися з водою з фонтану. Всіх смілян запрошуємо відвідати наш фонтан, нашу таку родзинку, яка ще побудована у 2012 році Вадимом Решетняком. Тому запрошуємо всіх.